фізичному розумінні. Я кажу про кров, як родовід. Схожий вид, схожі люди. Ти миролюбна та розсудлива людина. Тоді як ми не миролюбні та нерозсудливі зовсім. А може їх Багряну ж забрав? Я вірю, що він десь там, у горах наших. У лісі густому. І сміється з нас. Це історія, щоб лякати дітей. Нащо ми його сюди притягли? Тут нікому не можна довіряти. А якщо це Багрянуш? Ти п'єш людську кров? Хочеш поділитись? Рейнольдс заслуговує на смерть. Це місто схоже на павутиння. Життя людей тут переплетені. Виходь! Ти Багрянуш? Принеси мені кров. Ми недостойні! Це наче нас отруїли! Забруднили! Ось чому ма так сильно вірила в цю маячню, а це маячня, ма! Виходь!